зараз люди часто жаліються, що дуже рідко їздять на море. Ми пропонуємо з командою «Пошло-поїхало» задуматись над тим, що існують люди, які взагалі ніколи на морі не були. Ну що, де? Зараз ми вас в Железний порт на морічку довезем. І все, хата в Житомирі наша, да? Як ви обіцяли? А ми де? Кстати, вопрос. Мужчина, я извиняюсь, а не підкажете, де ми? Теряйся, щось я кльосну, бу. І от хрен поймеш. То ли ми до Железного порта під'їхали, то ли недалеко від Житомира від'їхали. А ми куди? Де? Я вам 30-й раз повторяю. Ви ніколи не бачили моря. І ми вас веземо його показати. І ви обіцяли за це переписати на нас хату. Помните? Давай, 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 Ярик, бігом, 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 поїхали, Ярич. Быстренько, быстренько, быстренько. Давай, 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 поїхали. Погнали, погнали, бігом, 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 давай. Що таке? Жіночко, віддайте хот-доги. На, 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 на. Так тут три було. Надо быстріше бігати. Тамара, привіт! Привіт, пострижись! Ярик, що ти над ним пихтиш? Ярик, ти що не бачиш, що бачок потік? Ярик, дзвони до Магдича! Так в мене на щиту нема! Угу. Як з ним ковтнуть, то в тебе завжди на щиту є, да? Ой, Тамара, не говори під руку, ти не бачиш, що не заводиться! Що ти за мужик? Ти ні мотоцикл не можеш завести, ні мене завести, понімаєш? От мені мамка правильно казала, каже, Тома! Виходь замуж за Васю, подивись на Васю. Щас би собі сиділа місті з ним на лавочці возле під'їзда, спивалась би в своє удовольствие. Я тобі скажу одне. Тобі дуже сильно повезло, що його посадили. Так обідно, капець. Професіональний форточник і попався на такі мелочі. Запутаться в москітній сітці. Слышиш? Так бери розводця і виходь за нього. От вийди і вийду, понятно? Якщо ти його не заведеш. А ми куди? Та йо-майо. Дід! Я вам 31-й раз повторяю. Ми їдемо із Житомира в Железний порт. Бо ви, видите ли, ніколи не бачили моря. І то ми ділимося тільки із-за того, що ви обіцяли переписати на нас хату. Боже, я забула включити діду зараз. Все, говори нормально. Так, Тамара, давай, поможи толкати мотоцикл. Ярик, ти взагалі нормальний? Ти заставляєш кормлящу мать толкати мотоцикл. Тамара, якщо ти несеш, нашому сину 13 років. То що, виходить, після цього його кормити не треба, що? А ми йдемо на різні туси, вже відлетіли наші гуси. Ой. Під музику... Нечайно діду радіо включила щас. Я знаю, що тобі, Яричик, скажу. От щас дід приїде на море, понімаєш, побачить свою мечту і все. А я тебе скільки раз просила, пожалуйста, осуществи мою мечту. Коли я побачу цей Єгипет, понімаєш, я хочу приїхати в Єгипет, побачити нормальні піраміди, не ті піраміди з носків, які ти мені в кімнаті оставляєш, понімаєш? І в кінці концов я хочу знати, що дійсно значить фраза «все включено». Не газ, світ і вода, яку я завжди ходжу за вами, виключаю. А що таке дійсно ця фраза, понімаєш? О, бус під'їхав, подожди. Ярик, пока вона ушла, послухай. Женщина вона як мотоцикл. Даже если то Ява 70-го года, за ней надо ухаживать. Раз в неделю прогревать. Да, хочется спортивный, понимаешь? Но приходишь додому, открываешь ворота, а там твоя. Добыта, докрашена, да на ней півсела перекаталась. Но своя, ты ей доброе слово, и она завелась. О! Есть! Тамарка, погнали! Погнали, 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 бегом, бегом, бегом. Тамара! А, погнали, давай. Ты что, гитару украла? Давай, давай. Да это уже перебор! Не, вот перебор.
на море деда мы везем с женой в железный порт. Конечно, место так суби, но деду нашему сойдет. Купим бычки, пахлаву и надувный ему матрас. Потратим 230 гривень, і деда хата у нас. Зробим ми ремонт, який захоче. Золоті обої, щоб видало очі. Золоті все, і на чашні потолки. В коридорі венеціанка, попробуйте сказати, що я циганка. Я не циганка, я просто люблю все масштабне. Знаєш, там люстру таку з брюликами кинем, знаєш, там картина така от буде, все. Ще Тамара, тому... успокойся, все, все. Приїхали. Що? Опять бензин закончився? Ні, море. А? Он ты, яке море. На небесах тільки ж і говорять, що про море. Про те, яке воно красиве на закаті сонця. А ти про це откуда знаєш? А я ж коли хату строїв, проводку сам ділав. Мене як током вальнуло. 20 минут откачували. От за ці 20 минут мені там все це і розказали. Ми ж з мамкою твоєю всі сили віддали для цієї хати, понімаєш? Ми ж даже не змогли з'їздити на море, подивитися на нього. А все для того, щоб вам було де жити. Ех, все, дітки мої, хата ваша, як я обіщав. Пап, короче, не треба нам твоя хата. Да, нам треба ваш мотоцикл. Да, і його одежда, ти термінатор недоделаний, успокойся. Нам, пап, треба одне, щоб ти завжди був живий і здоровий. Тим більше у вас субсидія. Ну закрий свого рота! Післо, поїхало!